На Закарпатті суттєво пришвидшилися темпи вакцинації. Так, протягом минулих вихідних медики вакцинували майже 3 тисячі жителів. В Україні все частіше виявляють підробки сертифікатів вакцинації від COVID-19. Однак такі документи легко виявляють, зокрема на кордоні. Так, тільки протягом жовтня закарпатські прикордонники виявили понад 100 фальшивих сертифікатів. Останні 2-3 випадки. Є вже, можна сказати, такі високотехнологічні способи підробки, які були виконані способом створення фальшивого або імітації створення сайту Міністерства цифрової трансформації «Дія». Так. Тобто під час перевірки з допомогою щитування нормального QR-коду переходить ссылка на імітацію цього сайту «Дія», так, з відповідними реквізитами, і з відповідними всіма захисними елементами, хоча є певні відмінності. Тому що я хочу зупинитися, хочу тим самим допомогти колегу, щоб наші громадяни, тому що це більше стосується громадян України, не жартували з цими питаннями і не займалися протиправною діяльністю. Правоохоронці нагадують, що відповідальність за підробку несе не тільки особа, яка її виготовила, а й громадяни, що скористалися нею. За статтею 358 Тернополя з України поліція проваджує справу. Я дуже прошу усіх, які перетворюють державну кордону, все ж таки відмовитися від незрозумілих пропозицій щодо підроблення сертифікату вакцинації, ПЛР-тестів і антигенів. Перевіряючи ковід-сертифікати, закарпатські прикордонники застосовують технічні засоби і відомчі бази даних, що значно пришвидшує та спрощує процес. Прикордонники також нагадують жителям області про правила перетину кордону. При наявності ПЛР-тестів і антигена, аналіз антигена, громадяни в обов'язковому порядку встановлюють, реєструються додатку вдома. І показують на контроль сертифікат медичного страхування, ПЛР-тест або антиген. І при наявності сертифікату про вакцинацію додаток вдома не встановлюється. Якщо ж невакциновані громадяни тест не зробили, їх відправлятимуть на 14-денну обсервацію, а іноземцям відмовлятимуть у в'їзді на територію України. Також стражі кордону зазначили, що наразі суттєвих черг на КПП не відмічають.